Безперечно, він відрізнятиметься від попередніх робіт. На ньому буде записано значно більше композицій, ніж зазвичай. Розкрию вам секретну інформацію, якої ще ніхто не чув. Ви станете першими. В альбомі буде 16 треків. І великим сюрпризом для всіх стане ще 5 бонусних треків, які будуть розміщені на iTunes. Таким чином, альбом налічуватиме 21 композицію. Я працював над цим релізом 2 роки і можу сказати, що це найбільший проект у моїй кар'єрі. В альбомі буде багато інструментального трансу і, звісно ж, вокальних композицій. Можу зізнатися, що в «Міраж» я дозволив собі повернутися до своїх джерел і зробив кілька хаос-треків. Тож ви зможете почути вибуховий транс, вокал-хаос і навіть елементи року. В альбомі будуть колаборації з Софією Ліс-Бекстер, Феррі Корсоном, DT. Також я, певна річ, записав 2 композиції зі своїм братом. Роботу з Гай Чемберс, людиною, яка працює з Робі Уільямсом. Одним словом, мені пощастило співпрацювати з великою кількістю професіоналів. Буде дуже багато нової музики, і це мене напрочуд радує. А закінчуватиму роботу над альбомом я у нью-йоркській студії. Нове шоу теж дуже відрізнятиметься від попереднього. У нас не буде падіння завіси, буде інша сцена, живі виступи. Усе шоу буде абсолютно новим. Безумовно, в ньому знайшлося місце і для старих композицій, але його основу становлять нові роботи. Ви не побачите Кріса Джонса з Going Wrong або Дженніфер Рене. Виступатимуть інші люди. Я залюбки привіз би своє шоу в Україну, але це залежить не від мене. Шоу Armin Only коштує дуже великі гроші. Це абсолютно протилежна робота порівняно з тією, яку я роблю на Global Gathering. Тут уже все заздалегідь підготовлене. Мені залишається лише приїхати, зіграти свою музику та поїхати додому. Для організації Armin Only мені необхідна допомога 50 осіб. Я везу з собою всі декорації, світло, звук, своїх виконавців, загалом усе. Це дуже дороге шоу, і нам необхідно продати величезну кількість квитків, щоб відбити івент. Ми веземо апаратуру на 5 вантажівках, і це вже багато про що говорить. Але я дуже сподіваюся, що зможу привезти в Україну Armin Only. Якщо знайдеться промоутер, який буде здатен усе організувати, то ми побачимо. Я не знаю, чи є тут якісь недоліки. Звісно, коли їдеш на фестиваль, то повинен бути готовий до труднощів будь-якого подібного масштабного івента. Це можуть бути дощі, як у вас в Києві, велика кількість бруду, або ж труднощі з кількістю туалетів. Але все це відходить на друге місце, якщо людина любить подібні заходи. Фестивалі зазвичай влаштовують улітку, коли приємніше перебувати на вулиці, ніж у приміщенні. Крім того, величезний плюс – це натовп позитивно налаштованих людей і велика кількість діджеїв в одному місці. Люди платять за один квиток, який дає їм можливість побачити одразу кількох улюблених артистів, і я вважаю, що це класно. Що я роблю? Я просто сплю. Приміром, за день до концерту в Україні я грав в Афінах. Просто звідти я вилетів до Києва, добрався до готелю і одразу завалився спати. Коли я прокинувся, пішов у спортзал, трохи попотів над залізом, зателефонував дружині, а вже потім почав працювати. Відповідав на емейли, робив новий випуск State of Trance. Після всього цього нарешті поїв і одразу ж поїхав на Global Gathering. Привіт! Це Армін Ван Бюрен. Я просто хочу щиро подякувати всім своїм слухачам в Україні та радіостанції Kiss FM. Ви просто неперевершені. Україна – одна з найважливіших країн для мене, адже тут мене любить величезна кількість меломанів, які щотижня вмикають свіжий випуск Estate of Trance. Саме для цього я й працюю. Я дуже сподіваюся, що зможу привезти в Україну своє шоу Armin Only. У мене хороше передчуття щодо цього. Підтримуйте життя трансу. Скоро побачимось.